Вакцину Pfizer у Сполучених Штатах таки використовуватимуть для третьої бустерної дози. Але лише для людей найбільш вразливих перед тяжкими хворобами. І тих, хто виконує ризиковану роботу. Таке рішення напередодні ухвалив американський регулятор. ВОЗ назвала країни з найбільшими на цей час спалахами COVID-19. США, Індія, Великобританія, Туреччина та Філіппіни. Утім, експерти зазначають, загальна кількість інфікувань у світі продовжує зменшуватися. США пропонує людству краще підготуватися на випадок нових пандемій і створити для цього глобальний фонд у 10 мільярдів доларів. 250 мільйонів із них внесе Америка. Про це віце-президентка Камала Гарріс заявила напередодні на саміті, присвяченому пандемії. Це суворе попередження, і воно має стати будильником для всіх нас. Дослідження хвороби, розробка вакцини, її доставка та підтримка медпрацівників. Держави мають стати спроможнішими щодо цих аспектів і стати вже зараз. Це нова ера, де підготовленість – це просто необхідність.